Добрий вечір. В ефірі Суспільного «Тема дня». Ми з Оксаною Фіновською, перекладачкою на жестову мову, працюємо для вас наживо. Вітаємо вас. У Полонному розкопують цегляну галерею. Що ще знайшли археологи та що з цього приводу кажуть фахівці? Про це сьогодні піде мова у темі дня. Наш колега Михайло Жила побував на розкопках. Дивимося сюжет. Цегляну галерею на глибині 2 метри 20 сантиметрів виявили під час копання септику на території приватного господарства, каже Павло Начитайло. Це підземна галерея загальною протяжністю біля 50 метрів з нішами, мурована з цегли давньої польської 30-сантиметрової. І хоча такі подібні споруди виявлялись в межах Хмельницької області в таких селах, як Сокілець Дунаєвецького району, Городок, ця споруда унікальна тим, що, по-перше, вона облицьована цеглою, по-друге, ця цегла є давньою. По-третє, вона виникає на так званому новому плані міста Полонне і на плані кінця 18 століття. У цілях безпеки знімальній групі не дозволили спуститися у підземелля. Що це за споруда, експлікація до плану нам не пояснює. Однак те, що вона позначена як міські укріплення, як церква, як палац Любомирських червоним кольором, наштовхує на те, що це дійсно якась унікальна споруда. І що це за споруда, я сподіваюся, в процесі досліджень ми дізнаємось. Вона наполовину замулена наносами. І що під цими наносами ми побачимо, це інтрига, це цікаво. Дослідження тільки розпочинаються. При прокладанні комунікацій на території старого міста працівники при копанні траншеї натрапили на ще одну підземну споруду. Археологічна експедиція працює у рамках проєкту «Малі міста – великі враження», у якій 3 липня перемогла Полонська об'єднана територіальна громада, каже Тетяна Ярославська. Міністерство культури України вже 3-й рік поспіль оголошує конкурс, який називається «Малі міста – великі враження». Цього року неочікувано для нас Міністерство культури збільшило вартість цього конкурсу і оголосило, що можуть брати участь проекти, які мають на меті дослідження об'єктів культурної спадщини. Ми подали свій проект знову на цей конкурс і вийшли в переможці. Як переможці Полонська ОТГ отримала грант 250 тисяч гривень з державної казни, каже Тетяна Ярославська. Також за умовою конкурсу 107 тисяч має виділити місцева ОТГ, додає Тетяна. Археологи продовжують працювати. Чим насправді можуть бути археологічні знахідки та які ще таємниці зберігає Полонне, будемо з'ясовувати з нашими експертами. Це Сергій Шпаковський, заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Вітаю вас також. І Володимир Захар'єв. Старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Доброго вечора. Пане Сергію, як ми чули в сюжеті, пан Павло Нечитайло говорив про унікальність галереї. В чому її унікальність? Нам спільно з Володимиром Анатолійовичем довелося бути на проведенні розкопок. 2 дні ми були в складі експедиції. І відповідно, від самого початку? Так, від самого початку, коли почала діяти літня археологічна школа, ми там теж читали лекції всім, хто бажав цього, там молоді і жителям міста Полонного. І нам дозволили також спуститися в ці галереї. Тобто на одному об'єкті ми були, це де приватна територія, Пушкіна 6 по вулиці в місті Полонному. Там дійсно був колись чи то палац Любомирських, чи то інша якась споруда на плані 18 століття, як було зазначено археологом і керівником експедиції Павлом Нечитайлом. Ми туди спустилися і дійсно то вражає, тому що таких вимурованих підземних комунікацій кінця 18-го, початку 19-го століття мені ще не доводилося бачити в нас в області. Навіть так. І, звісно ж, цією ж цеглою там деяка маркована, з клеймами.
ну, це є унікальними речами, і хотілося, щоб з Полонської громади брали приклад інші історичні населені місця, їх у нас 24 в області, це і Славута, там теж є підземні комунікації, виходи з руйнованого палацу, там місце замку колись було, теж потрібно досліджувати, тому що це наша історія, це наша культурна спадщина, це наша пам'ять, відповідно. Пане Володимире, а в чому інтрига? Там говорив пан Нічтайло про якусь інтригу. Ну, інтрига в тому, що взагалі подивитися на форму цих об'єктів, це вже інтрига. Як казав пан Сергій, раніше ми такого не бачили. Тобто, ну, взагалі, Хмельницька область, вона розділяється на частину Волині, туди ближче до Київщини, до Житомирщини, там був свій стиль, а вже на південній частині, звідки ми з ним родом і більше пов'язані з Кам'янця-Подільським, там було по-іншому. І от нам, як науковцям, цікаво, як же буде там. Про Кам'янець знаємо більше. Цей же самий археолог і керівник експедиції Нечитайло, Павло Олександрович, він досліджує Кам'янець. І йому, я думаю, він не даремно це слово вжив, інтрига. Він хоче побачити, є можливість порівняти, а тим більше є можливість навіть і музеїфікувати потім цей об'єкт. А хто проводить розкопки? Ну, проводить розкопки там керівник експедиції, це археолог, кандидат історичних наук Павло Нечитайло, відповідно, а до літньої археологічної школи, відповідно, і до проведення розкопок доєдналися волонтери, як і в гранті було прописано, це участь волонтерів, також у складі експедиції спільно з науковцями. І також приєднуються до літньої археологічної школи, до читання лекцій відомі археологи України. Зокрема, це Лариса Іванівна Виногродська, Тимур Анатолійович Бобровський, Антон Олексійович Корвін-Піотровський, пані Ольга Манігда, ну і багато відомих людей в дослідженні саме спелеології, підземних комунікацій, ну і давнього історичного минулого. Тобто ці розкопки проходять в рамках тої літньої археологічної школи, чи ні? Літня археологічна школа і ці археологічні розкопки проходять в рамках гранту, які виграли Полонська міська об'єднана територіальна громада. Ну, ми повернемося ще до цього. Пане Володимире, з вашого досвіду, скільки потрібно часу для того, щоб розкрити ту інтригу? Ну, все залежить від того, наскільки готовий до прийому археологів об'єкт, скажімо так. А що значить готовий? Ну, пан Павло говорив з приводу того, що він вже певними шарами занесений. Тобто потрапляла туди вода в силу певних обставин за 200, а можливо і 300 років. І воно нашаровувалось, приносилося під час використання, а можливо оцей об'єкт використовувався якраз для водовідведення. Ми ще поки що не знаємо, тому що досліджено тільки частину галерей. А навіть такий момент, як було знайти вхід, і такий вхід, щоб він дозволив потім, скажімо, працівникам, археологам працювати там, ефективно, а не працювати. Не все, скажімо, боялися, щоб не впало на голову, бо коли б бачили, що то був би такий стан, то туди б ніхто і не йшов. Є техніка, звісно, безпеки, і кожен переживає. Ну, є певні правила проведення розкопок. Певні правила, так, звичайно. Тобто, в даній ситуації ми бачимо, що там надійні стіни, і процес іде, досліджують. Деякі, наприклад, так як в місті, здається, що і не так давно його, цей об'єкт фактично залишили люди. Можливо, що до війни. У той час, як на вулиці Пушкіна вже проводилися розкопки, на іншій вулиці Полонного стався провал землі. І там фахівці, коли оглянули провалля, дещо знайшли. Пане Сергію, що там знайшли? Теж ми були присутні при цьому, коли прокладали інфраструктуру каналізації під воду, то на вулиці Говорун
так, біля, там поруч пам'ятки археології і архітектури національного значення, залишків валу, замку 17 століття, це 30-40 роки 17 століття, було знайдено також ну, кілька об'єктів в цій на цьому місці. На цьому місці, в цій траншеї. І ця траншея ще буде, ну, днів три, вони будуть ще прокладати. І дуже приємно, що в рамках того, що працює ця археологічна експедиція, і крім того, треба віддати належне Полонській міській об'єднаній територіальній громаді, що зроблений історико-архітектурний опорний план міста Полонного. Там чітко прописано всі режими, охоронні зони. Систематизували так, всю цю інформацію, звісно так? ж. В рамках цього, звісно ж, є археологічний нагляд. І тут теж в цім провалі досліджуються теж об'єкти, підземні комунікації, якого періоду, це вже буде після досліджень відомо, але нам відомо, що вони досить цікаві, об'ємні, і теж це може бути 19, можливо, кінець 18 століття. На цегляну галерею натрапили випадково, виходить, бо це було на території приватного господарства. Чи був цей об'єкт якось зазначений? Ну, хочу сказати, що в археологічній карті Волинської губернії ще Антоновичем пишеться, що в межах міста Полонного, нагадаю, що перша літописна згадка 996 рік, найдавніша в нашій області, воно належало тоді Десятинній церкві міста Києва, є чимало підземних комунікацій. Це підземних ходів, які вели за межі міста, замку, ось 17 століття, і з костелу 1607 року, пам'ятки архітектури національного значення, костелу Святої Анни, та ряду інших об'єктів. Тобто, можна, ну, там досліджувати потрібно не один рік, а так, як і в Кам'янці-Подільському, повинна діяти постійно діяча археологічна експедиція. Хоча би тиждень-два щороку потрібно досліджувати якісь об'єкти. В планах є таке? В планах є таке, і чудово, що міська рада Полонного підтримує ці ініціативи, звісно ж. Пане Володимире, а скажіть, яка частка таких випадкових знахідок, як у Полонному? Ну, копали якусь по господарству, якісь роботи проводили і раптом знайшли щось таке. Яка частка таких знахідок? Порівняно з плановими якимись розкопками. Я вам скажу так, на жаль, через те, що наша держава має мало грошей, через то в нас дуже мало проводиться археологічних досліджень. А ті дослідження, які проводяться, це в основному якраз за такими випадками. Натрапили, треба дослідити. А все інше залишиться для наступних поколінь і кращих часів. Інша справа, чи ми потрапляємо зразу на щось суперове, яке в результаті дасть, або унікальне, це тільки початок. Це тільки початок. Ми зараз говоримо унікальне, рідкісне і так далі. А цеплят, курчат рахують восени, і вже коли буде дослідження завершено і буде зроблено науковий звіт, а потім на основі наукового звіту керівник експедиції буде писати, скажімо, статті, шукати аналогії і так далі. Це одна справа. Якби ми могли копати там, де ми хочемо, ми були б дуже щасливі, повірте. А чому ви так не можете робити? Ми не можемо через те, повертаючись знову ж до початку. Немає, на жаль, коштів. Я вам скажу, що в деяких населених пунктах навіть проти виступає не тільки той хазяїн, який, в кого там воно приватизовано, а виступають навіть і влада проти. Нащо нам ці проблеми? Вони вважають це проблемою. Да. А це і справді проблема. Знаєте, от взяти тут саме от в Полонному комунальники
роблять свою роботу. На те є якийсь час, що її треба зробити. Знаєте, там чекають води, там ті хочуть, там це все-все пов'язано. І тут раптом, оп, стоп-машина, бо приїхали археологи. Ну, добре, що тут з розумінням поставилися, і бо якби не було розуміння, то не було б ніякої теми для цього дослідження і теми для нашого розмову. І якби не було наполегливості влади місцевої, то не було б і самого фактично цієї грі, тобто я перепрошую, участі в конкурсі. Участі в конкурсі, так. Я хочу сказати тендер з тими річами. І разом з тим, що місцева громада з розумінням ставиться до питання цих археологічних досліджень, як ви вважаєте, скільки ще залишилося недослідженого, незнайденого у полонному? Ми покажемо таку от карту. Це карта полонного сьогодні. Щоб ми могли її всі побачити. Історико-архітектурний опорний план, основне креслення. І там у нас відомо три городища. Курганний комплекс, залишки пізньосередньовічного замку, який майже недосліджений. Ось, хоча ми на нього і звертали увагу у своїй книзі про замки пізньосередньовічні укріплення спільні. Ось. І підземні комунікації, які ми вважаємо, що досить об'ємними є після того, як там почали проводити ці дослідження. І вже є результати буквально там за кілька днів. Але те, що знайдено, це дві крапки на цьому великому плані. Так. Навіть не то, що на великому. Ми бачимо тут червоне, зелене, оце старе місто, яке було в тих рамках фактично років більше 600 свого часу. Це воно розрослося останнім часом. Тобто досліджувати є, що, дав би Бог, щоб ця ОТГ і далі продовжувала. Щоб, можливо, взяли навіть когось, знайшли гроші на те, щоб був археолог, який постійно ходив і контролювався, тому що будь-яка земля тримає інформацію, дуже багато інформації, але її треба вміти читати, знаєте, як французькою мовою вірші, а коли ти знаєш, а коли ти не знаєш, то ти тобі воно. Пане Володимире, ви цікавитесь і історією, краєзнавством, археологію, займаєтеся цим. От існують, напевно, якісь легенди про підземелля полонного. І чи підтверджуються вони якимись історичними фактами? Є історичне підтвердження того, про що переказують люди? Я думаю, що найкраще це знає якраз Тетяна Ярославська, яку показували на початку сюжету, тому що вона звідти родом, і фактично, якби не стремління цієї людини, яка вже досвідчений фахівець і керівник, як з дитинства, знаєте, то і не було, можливо, і цього всього, що є. Вона найкраще би розказала. Вона зараз зайнята обслуговуванням цієї археологічної школи, тому що так легко говорити. Та прийшли люди їм там якось розказати, їх і годувати, їх і треба возити. Вона про це нам говорила, пояснюючи, чому вона сьогодні не може взяти участь в ефірі. Знахідки, про які ми сьогодні говоримо, вони стосуються, скоріше за все, 18 століття. Але Полонне, як ви вже сказали, найстаріше місто в нашій області, і його історія сягає більше тисячі років. Які більш давні знахідки у Полонному? Це писемна історія сягає. Матеріальна? А матеріальна вона сягає ще періоду Трипільської культури і доби бронзи. І там представлені всі культури, тобто на річці Хоморі йшов безперервний процес заселення людьми. І звісно ж, вони залишили після себе археологічні артефакти, які зараз знаходяться в землі, які свідчать про ту культуру, про той побут, про історію тих людей, які там жили. Тим більше там природні умови такі, що дозволяли давнім людям знаходити укріплення.
і зберігати себе, свій скарб від ворогів і від звірів і так далі. Тобто це дуже добре. Та навіть приклад от конкретний. Коли ми приїхали, це було після дощу, і чуть-чуть ще розкопки не велися, бо ж, самі розумієте, земля мокра. Але вирішили піти на берег річки, певні підтвердження знайти роботи попередніх археологів. Так. І спочатку, коли ми підійшли, нам здалося, знайшли декілька, ну, для нас найбільше джерело – це є кераміка. І вироблена спеціальна система, коли в яких роках, ну, не роках, а століттях її виготовляли і так далі. І ми знайшли спочатку, знайшли, що пізні. Знаєте, а коли піднялися наверх, пішли по людських городах, незважаючи, що було чуть-чуть мокро, то там знайшли і давньоруський час, і початок давньоруського. Тобто є що шукати. Так звана Лука Райковецька. Так. І, ну, Сергій Михайлович може розказати, бо він якраз там це дослідження і зробив. Прямо так. На відкриття. Картоплі, на городі, розчують картоплі, там всипано культурним шаром. На офіційній сторінці по Полонській ОТГ є повідомлення про те, що 15 серпня відкрилася літня археологічна школа, от саме за проєктом «Підземні шляхи 17-18 століття старовинного міста Полонне». Ну і Полонне перемогло в цьому конкурсі, в конкурсі культурно-мистецьких проєктів «Малі міста. Великі враження». Ну, враження так є. Враження великі вже зараз. Так. Пане Сергію, ви були на цьому заході. Розкажіть, що це, хто там навчається і хто викладає? Ну, викладати запрошують фахівців, відомих археологів. Я вже їх озвучував. Це з Інституту археології Національної академії наук України. Відомі люди. Ось, фамілії їх Виногродська, Бобровський, Корвін-Піотровський, Манігда та ряд інших дослідників. Там щодня лекції проводяться. І послухати можуть всі бажаючі. Так. Дуже багато молоді, учнів, враховуючи, що зараз період канікул, є присутніми і задають питання. А практичні, відповідно, допускають на археологічні розкопи. Волонтерами вони можуть пощупати, де потрібно щіточкою попрацювати і помити ту кераміку, відчути ту епоху, ту культуру пізнього середньовіччя, давньої Русі, 12-13 століття. Ну і недосвідчених ніхто ж не буде пускати в підземелля. Так, так. Є техніка безпеки, звісно ж там. Так. Тобто... У нас не так багато часу залишилося, тому хотілося б знати про подальшу долю цих знахідок і яким чином можна це все організувати в якийсь туристично привабливий об'єкт. Будь ласка. Хочу сказати, що за результатами проведеної роботи ми підготуємо паспорти на ці об'єкти. В принципі, там є пропозиції, щоб культурний археологічний шар із залишком пізньосередньовічного замку, це об'ємна територія, це більше 50 гектарів, включити як пам'ятку археології національного значення. А ці об'єкти, підземні комунікації, після їх консервації музеїфікувати. Тобто пристосувати під огляд належний, щоб туди спускалися люди, зробити по техніці безпеки всі заходи. Це було безпечно, і, відповідно, звісно, це буде приток туристів, тому що ці об'єкти є унікальними у нас на теренах області і на теренах України. Коли ви кажете «ми», ви маєте на увазі також і Полонську громаду? Вони долучаться до цього? Це спільна робота, звісно ж, і там працюють теж фахівці, спеціалісти. Ми задоволені спільною роботою. Ось, і минулого року ми провели інвентаризацію і колегію обласну культури, тому виготовили ряд паспортів, облікових карток. Я надіюсь, ми будемо продовжувати також
і будуть позитивні результати. Крім самої, самих об'єктів, так, є ще, вже є і наповнення. Наприклад, знайдено майже двохметрову палю дерев'яну, яка для чогось використовувалася там. Для чого ще поки що ми не знаємо, але, треба досліджувати. Але буде інформація. Знайдено шмат чавуну чи сталі, а може заліза, ми не знаємо, бо ми не побачили, тільки одна фотографія, який є частиною гармати, і який знайшли, і швидко деякі хлопці занесли в тому, хто приймає металобрухт. На металобрухт. Це зараз забирають, а можливо вже і за ці дні, що ми не були два дні, можливо вже і забрали для, ну, викупили вже. Виючать, дослідять, да, і передадуть в музей. І в музей буде, і можливо там внизу в експозиції. Так. Крім того, знаходять керамічні вироби, скляні вироби, залізні. І хто знає, що там ще чекає, ясно, або, можливо, в цю хвилину так знаходять. Так. Сьогодні ми говорили про знахідки у полонному. Про них нам розповідали наші шановні гості Сергій Шпаковський і Володимир Захар'єв. Я дякую вам за увагу і телеглядачам, і тим, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня» на Українському радіо. До побачення. Хай щастить. До побачення.